триває опрацювання бюлетенів на окружній виборчій комісії номер 69. Станом на 11 годину, зі слів голови комісії, опрацьовано трохи більше 70% бюлетенів. На ОВК номер 69 черги вже незначні. Зі 133 виборчих дільниць станом на 11 годину вже було опрацьовано 97. Люди кажуть, що ніч прийшла спокійно, проте на самих ДВК були сюрпризи. Спокійно ніч пройшла, вибори йшли спокійно, світло виключилося, працювалися ми при свічках, при фонариках, якимись ми підсвічували. Нас в комісії, нас провідало ОБСЄ, нас сиділи на дільниці. Тим не менше, на дільницях бюлетені підраховані і чекають здачі в ОВК. Попередньо жителі округу найбільшу кількість голосів віддали за партію «Слуга народу». Політична партія «Слуга народу» має 18 992 голоса, що складає 51,05%. Політична партія «Опозиційна платформа за життя» – 3793,10%. Політична партія «Батьківщина» – 3374,9%. Політична партія «Голос» – 1697, що складає 4,56%. З виборами депутатів складніше в лідерах Едгар Токар та Віктор Балога, проте відриви мінімальні. Ми маємо Токар Едгар Володимирович 12 834 голоса, що складає 34,48%. Балога Віктор Іванович 12 558, що складає 33,73%. І третій у нас лідер ТОВТ Міклош Міклошович 5 580 голосів, що складає практично 15%. Отже, на 69-му окрузі інтрига зберігається, і очевидно, що вирішальними стануть кілька голосів.